Доброго дня, мене звати Вадим. І я сьогодні вам буду розповідати про деяких вимерлих птахів світу. Так. Ну, загалом, за історичний період, це приблизно 400-500 років, зникло дуже багато різних видів тварин. Це всі птахи, рептилії, риби та інші. І переважна більшість цих всіх тварин, на жаль, зникла з вини людини. Тої чи іншою мірою, хтось напряму зник від діяльності людини, хтось від якісь там знищення типів, знищення цих оселищ, де вони жили, або щось подібне. І зараз існують такі охоронні статуси, які дають можливість зрозуміти, наскільки вид потребує охорони. Від вимерлого до того, наприклад, дрон вимерлий, і до тих, які мають найменшу загрозу до своєї популяції, наприклад, синиця велика, яку ви всі добре знаєте. І оцей от статус він вираховується не тільки фактичною кількістю особи певного виду, а і тенденцією до зменшення або збільшення популяції, звуження чи розширення ареалу, успішність гніздування та, ну, наприклад, птахів чи розмноження, і ще багато різних факторів. Так. Основні фактори, які якраз впливають на зменшення біорізноманіття, це власне діяльність людини. Наприклад, як вирубання лісів, це знищення місць перебування певних видів. Немає де гніздитися, немає там де шукати пожилу і тому подібне. Через цю причину зникло досить багато різних видів птахів. Також промисловість, викиди в атмосферу, також все, що пов'язано з промисловістю. Крім того, сміття, наприклад, і саме мікропластик або інші матеріали антропогенного походження, часто сприймаються тваринами як те, що можна з'їсти. І, на жаль, вони від того часто так гинуть. Ну, а крім того, можуть заплутатись, як в сітках, наприклад, рибацьких, або ще щось тому подібне. Ну, і, власне, ще браконьєрство, споконвічна проблема диких тварин – це браконьєрство людей. І, на жаль, зараз ще досі це явище присутнє. І в деяких країнах Азії, особливо на птахів, це взагалі набуває стихійного і небезпечного такого об'єму. Наприклад, ракшевиця, бджолоїдка, рибалочка та інші такі яскраві птахи, які живуть на території України, під час міграції вони прилітають ці території і їх там тисячами відстрілюють на пір'я, яке потім продають на Аліекспрес. Ну і також в тих народах є там якісь такі звичай, що на зразок того, ти є тим, чим ти що ти їси. І вони вважають, що якщо вони з'їдять якусь красиву пташку, то вони самі від цього стануть якісь гарніші. Ну, сумніваюсь. І, власне, вже про види, які зникли. Найдавніше зникли з вини людини, зафіксовані з вини людини, це муаподібні і епіорнікси. Це найбільші птахи, які відомі людству взагалі відомі. Найбільші. І епіорнікс, він був енеміком Мадагаскару, висотою до 3 метрів, вагою до 400 кілограм, а яйце його важило до 10 кілограм і вміщало за об'ємом в себе приблизно 170 куриних яєць. Ну так, якщо в магазині брати, то десь на гривень 500 буде одне яйце. Так, і чому він вимер в 17 столітті? І є кілька причин чому. Перш за все, це діяльність людини. На них полювали, споживали їх в їжу, також вкрали їхні яйця, також, ну, то теж дуже зручно. Крім того, ще люди поширювали, коли приїжджали колоністи, свійських курей, які переносили різні інфекції. І птахи, які не мали зовсім ніякого імунітету до цих хвороб, масово гинули. Вирубка лісів, знищення місць оселищ, а також трошки впливала і зміна клімату. Так, ну а мова приблизно та сама причина вимирання, але цей птах вже жив в Новій Зеландії в горах на висоті до 2000 метрів. Так. Скільки приблизно ти важили? Оці до 40 кілограм, а ці до 300. Такі великі. Дуже. Я не пам'ятаю, в якому музеї світу є таке штучне, на жаль, опудало епіорнікса, то 3 метри опудало. І, ну, реально здається, що це якийсь динозавр. А то пташка, яка вимерла ще й доволі відносно недавно. Так, ну і перший, далі вже дрон маврикійський. Всі його знають, часто його називають Додо, так в народі пішло. І цей птах
жив на островах і собі спокійно там існував. У нього не було природних ворогів, і він втратив можливість літати. Ну, бо літати – це енергозатратний процес, поки м'язи ті виростуть на їхнє, кстати, укріплення, і також на їхні роботу потрібно багато енергії. А коли ніхто не нападає, то навіщо літати? Ну, так, наприклад, тому ж і какапи, і ківі також перестали літати. Так, і коли з'явились люди перший раз на цих островах, птах їх взагалі не боявся, просто підходив, цікавився цими створіннями двоногими, а люди їх дуже гарно впольовували. Найчастіше це ударом по потилицю, і, ударом по потилиці, так. І трюми кораблів цих колоністів були заповнені просто дрентятиною, тому що це було дуже легкодоступне м'ясо, яке можна було здобувати в великій кількості. А крім того, люди ще привезли на ці острови мишей, пацюків, котів, собак, які нищили їхні гнізда. Цей птах не вмів захищати своє гніздо, тому що не було причини, необхідності це знати. І зараз в світі не існує жодного повного опуда. Не існує взагалі опудала цього птаха, тому що єдине опудало, яке було, згоріло у Лондонському музеї. І зараз можемо ми тільки гіпотетично уявити, який він був достовірно, бо зараз є лише невелика кількість пір'я цього птаха і близько 50 різних малюнків гравюр тих часів. Ви, можливо, помітили, що їх часто по-різному зображують, там якісь світліші, темніші, дзьоби різного кольору. І ми, на жаль, не можемо відповісти на це питання, чому вони різні. Можливо, так бачив художник, художники такі, що то я так бачив. А можливо, то були птахи в різний період їхнього життя, там доросла особина, молода особина, не перелинявша. Можливо, у них був навіть статевий диморфізм. Так, це якраз про цей музей. А отакі опудала зараз можна в деяких великих музеях побачити, на жаль, це реконструкція. Пір'я, можливо, використовує, з деяких використане і справжнє, а от все решта – то муляжі. А в якому столітті їх знайшли? Кінець 16-го, початок 17-го. Так, вони вимерли на початку 18-го. Так, і в мене про це є відео на каналі, так що, якщо комусь більш детальніше, можете переглянути. Так називається «Водоїжуванка» канал? Що? Так називається? Ні, там якийсь QR-код буде, «Біоканал» називається, можете сканувати. І ще дуже таке цікавий момент, що є дерево Додо, воно так називається. І воно вимирає, це дерево, воно існує ще понині. Це ось фотографія сучасна. Лишилось не дуже багато таких дерев, але нові не ростуть. Справа в тому, що щоб прорости на сінині, потрібно пройти травну систему Дронта. І птаха не зберегли, то хоч дерево зберегли. Люди навчилися, як пророщувати в штучних умовах насіння цього дерева. І ось маємо саранці молоді. Так, голуб мандрівний. Найбільш масовий голуб Північної Америки. Зраї були сотнями тисяч. Коли прилітали над містами, то в містах ставало темно. Як сонячне затемнення, тільки з птахів. І колись ніхто не вірив, що цей птах може вимерти, адже їх мільйони загалом. Але все ж таки, як бачите, він в цьому списку. Справа в тому, що ті колоністи Америки, які туди прибували, привезли з собою вогнепальну зброю. До речі, на цих птахів полювали і індіанці, але якби вони не старалися, популяція відновлювала швидше, ніж їхній вплив. Але коли приїхали колоністи, привезли вогнепальну зброю, і вони оцими птахами не просто собі здобували в їжу, вони навіть свиней годували м'ясом голубів, тому що свинину їм хотілося більше, а свині їдять все. Так. Вважається днем вимерлих тварин 1 вересня. Це пов'язано з тим, що останній голуб мандрівний згинув саме 1 вересня, помер своєю смертю від старості в музеї Цинциннаті в 1914 році. І звали ту голубку Марта в честь президента тодішнього Америки. Тобто його намагалися ще зберігати? Так, і цікаво те, що генетично відносно родич є зараз нині існуючих і намагаються
генетичними такими методами відновити цей вид. Але, наприклад, поки що ні маму, нічого цього все не вдається, лише квагу вдалося відновити. Там вже прям вони вже трішки мають певну таку міні-популяцію. А оці інші поки що тільки в наших мріях. Ось так виглядали приблизно ці зграї мандрівного голуба. І люди навіть влаштовували змагання, хто вб'є більше мандрівних голубів за один вистріл. Так. І були споряджені навіть спеціальні рушниці з таким довгим дулом, який так, як фіалка. Казали, що один вистріл з цієї гвинтівки міг убивати кілька сотень голубів. І під кінець 1800-х років, уже коли люди зрозуміли, що щось вже не то, на жаль, було вже пізно щось робити, тому що популяція вже безповоротно знижувалася. І останній фестиваль був в 1898 році, чи 89-му, там, трошки цифру, напевно, не пам'ятаю, то це було, як ото, знаєте, то пір серед чуми, їх стріляли цих голубів, хоча вже всі знали, що вже більше їх не повернути. І потім намагалися якось розмножувати таке вже те, що залишилось в зоопарках, в неволі, але нічого не вдавалося. Люди. Ось, до речі, оця Марта. І навіть сфотографувати стильно. Так, а це гагарка без крила. Ну, насправді вона не без крила, просто в неї дуже короткі крила, вона не літала. Дуже класною була пташка, яка пірнає і полювала на різну дрібну рибку. Жила вона в північних водах Атлантичного океану і жила вона на таких пташиних базарах. Це називають, так називаються скелі, на яких багато рибоїдних птахів гніздяться. Наприклад, ті самі іпатки, які вже популярні, всі знаєте, як іпатка виглядає. Це такі місця, де ці птахи спокійно існують, розмножуються. Їх там багато різних видів, вони майже не конфліктують. І конфлікти в основному пов'язані з крадіжкою гніздового матеріалу, з камінчиками, вілочками, тому що цього все на скелях не сильно багато. Але це їм дуже зручно так жити, тому що якщо прилітає якийсь хижак, вони всі зіймаються в повітря, проганяють його, кричать на нього, ну і обльовують його рибою. Більше він до них не повертається. Принаймні, йому не сильно то подобається повертатися потім. Існувала така гарка без крила, спокійно, поки не з'явилася там людина. Виявляється, що м'ясо цього птаха було досить смачне, і люди активно їх відловлювали в їжу. А потім ще колекціонери опудал і яєць помітили, що це досить цікавий експонат. І всі почали їх відловлювати на продаж або там, щоб з'їсти. Наприклад, в ті часи, це приблизно 1840-ві роки, були такі стихійні ринки опуда. Уявляєте, це приходить, там, наприклад, ринок носкниг або речей, а тоді були ті часи такі ринки, де приходить, а там полиця тако, різноманітних опудов тварин. І люди собі в колекції їх купляли. І отакий експонат гарки без крилої коштував величезні гроші. А коли люди дізналися, що цей птах вимирає, то вони вирішили, що ціни на ці експонати треба підняти набагато вище, і почали ще дужче їх шукати. Тому що чим рідкісніший експонат, чим дорожче можна заробити. Отакі от люди. Так. І спочатку, коли остання велика колонія жила біля Іспанії, якраз на пташиному базарі, і люди її винищили. І вже думали, що більше їх не лишилося. Але виявляється, що на іншому такому пташиному базарі, який був на вулканічному острові, там до нього було дуже важко дістатися, все ж таки була невеличка ще одна популяція цієї безкрилої гарки, і всі, коли дізналися туди, пішли їх туди шукати. Останніх двох живих гарк безкрилих полювали люди, вони просто їх руками задушили, а яйця їхні розтоптали черевиками. І продали потім ті опуда. Так. Ну і ще таке трошки цікавий момент про їхні яйця. Зазвичай яйця мають таку більш кругленьку форму, а от яйця безкрилої гарки мали таку трошки конусну таку
формі. Це виникла така спонтанна мутація популяції, і часто, що цей птах жив на скелях, часто яйця скочувалися і розбивалися. Але виявилося, що така мутація корисна, і просто ці яйця рідше падали зі скель. І з часом ця ознака закріпилася, і дуже класно були птахи пристосовані жити на таких скелях, поки не з'явилися люди. Яйця невеликого розміру були, так? Яйця невеликі були. У нас в музеї в Рилищному є. Але є. Так. Це ось тетерук вересовий. Остання особина цього виду загинула 1932 року. Ще й такою цікавою смертю ледь не потрапив під колеса автомобіля. Так. І ці птахи не сильно були розумними і такими повільними, і тому для людини стали легкою здобиччю. І крім того, вони ще жили в Новій Англії. Коли колоністи приїхали, то вони там все польовували. Так. І чисельність різко знизилась, стала дуже мала після того, як люди почали подувати. Вважалося, що була десь близько 200 особин, але деякі ентузіасти знайшли територію, де люди не ходили, і зробили такий маленький заповідник. І всього-навсього за кілька десятків років чисельність зросла аж в 50 разів, стала доволі нормальною. Але, на жаль, на тій території виникла лісова пожежа, яка знищила це середовище, а також гнізда цих птахів. І він знову став дуже рідкісним. І останні якраз дві особини цього виду були зафіксовані у 1932 році. Одна просто померла, а іншу, як саму останню, трошки зачепила автомобіль. Так, ось. Трошки. Це у пудало музею, а то фотографія. Рисунок. Зайчики. Так. А це, як ви помітили, в основному причини були, що люди їх ловили, їли або продавали, і часте птах вимер. От чайка яванська трішки через інше загинула. Вона жила на острові Ява, була ендеміком цього острова. І коли люди почали обживати цей острів, вони його почали осушувати, бо там було багато боліт. І так осушили, що в чайки яванської пропало просто місце, де вона мала гніздитися. І через це вона і зникла, бо просто через зміни довкілля, які спричинені були людиною. Ось так відбувається осушення боліт. Там є кілька різних методів. І он така чайка яванська на марки. Вона вже на той момент була вимерлою. Просто в пам'ять про неї зробили марки. Хоча б щось. Шпорки на крилах. Шпорки були на крилах. Ні, це якесь ще з пілячком пов'язано. Ну, якось так просто саме піля так було. Останнє її бачив у 1940 році, але визнали вимерлою у 2012-му. А люди дуже сподівалися, що таке десь її знайдуть, і були навіть проведені експедиції в пошуках цього виду. Так досить часто буває, що коли вид вважається вимерлим, люди все рівно мають надію, що він десь є, і шукають саме його. Зазвичай нічого не знаходять. Але, наприклад, тетіла серед губок є келих Нептуна. На початку 10 століття він вважався вимерлим, знову ж таки, за неї людини, бо люди їх ловили і використовували в своїх будинках як декор. Так сильно використовували, що більше його нема. І ціле століття він був зниклим видом. Але на початку 21 століття таки знайшли на дні Жовтого моря невеличку популяцію, і зараз цей вид існує. На жаль, так щастить не всім. Так. Дятел кардинал великодзьобий. Такий чимось трішки нагадує нашу українську жовну чорну. Нагадує переважно тим, що це дятел і великий дятел. По кольору відрізнялося суттєво. Ось такі от. Тут вона трошки ще більше нашу жовну чорну нагадує, тому що жовна чорна досить сильний дятел, який може дуже гарно роздовбати дерево. Інколи дерева навіть гинуть після такої допомоги від дятла. Буває. Так. І востаннє такого дятла бачили у нульових роках 21 століття. Навіть зняли коротеньке відео в районі 2005 року.
але все ж таки у 2021 році його визнали вимерлим. Вимер він через те, що люди активно випилювали ліси і не було місць гніздування, тому що він великий дядь, він не може жити в якомусь станькому дереві, треба старі ліси. Наприклад, в Україні є лелека чорний, червонокнижний лелека. І одна з основних його проблем – це те, що йому потрібні такі старі праліси, тому що він гніздиться на деревах, і він більше, ніж… На великій висоті. Так ще він має розмах крил набагато більше, ну, більше, ніж наші. Йому треба так зробити своє гніздо, щоб йому було зручно злітати звідти. Йому там було затишно. І таких дерев, на жаль, мало. Алея з дерев до його дерева, щоб він міг туди залетіти. Тобто дуже багато нюансів. Так, але знаєте, чим старіше, ширше, діаметр більше дерево, чим краще можна з нього дошки зробити. Іві. Така яскрава, гарна птаха з Гаваї. Місцеві племена її дуже цінували цю пташку, тому що їхній бог Мауї – це покривитель цієї пташки. І люди на тій території цінували пір'я дорожче, ніж золото навіть. Вони ловили цих птахів, інших птахів ловили, ну, ось так як зображено, але не вбивали, вони просто розмикали кілька пір'їнок і випускали. А з цього пір'я робили такі от мантії для своїх вождів або там інші якісь такі святковий одяг. І це все було класно. Птахи не гинули, люди отримували одяг, цінували цих птахів. Але коли з'явилися знову ж таки колоністи, вони привезли вогнепальну зброю. І вогнепальна зброя вже дозволяла зібрати більше пір'я, але птах вже більше нікуди не летів після того. Так, і їх так відстрілювали, поки їх не лишилося. Останній їх бачили у 1988 році. І до останнього вважали, що вона ще досі є. Навіть якісь місцеві казали, що десь бачили. Але все ж таки, наприкінці 23-го року, її визнали вимерлою. А це той самий двох картинках? Ні, це різні. А. Так, ну і знову ж таки, то теж вірю. Так, ну і загалом, з таких от, за всі 400 років, з вини людини виникло, вимерло більше, ніж 180 видів птахів. Це ось просто їхній список для наочності, щоб побачити, наскільки величезний об'єм. Розповідати тут не треба не одну годину. Різноманітні птахи, водоплавні, хижаки, дятли, всі роди, всі зазнали тиску від людини. Так ось, сови, наприклад, і багато інших долистаю. О, тепер не про вимерлих, але і трошки вже таке більш веселіший слайд, ну, принаймні поки що веселіший, бо ще є шанси. Є такий от кульонтон хедзьобий. Цей птах раніше траплявся на території України, на міграції, але через відстріл його стала чисельність дуже низька. Зараз вважаю, що їх від 50 особин до 300 особин. Можливо, кількість трішки занижена, тому що всі території дослідити, ну, важко і десь може їх трошки більше таки є. За останні роки, це десь приблизно з 1998 по 2006, їх бачили від 15 до 27 разів в Україні, з тих пір не бачили. Але все ж таки вони є, вони мають загрозливий статус, близькі до вимирання. І, можливо, все ж таки, якщо людина придумає як, то збережу цей вид. Далі ось просто вимерлий, а посередині це вид, який більше не існує в дикій природі, наприклад, ар. Він є тільки в неволі, на жаль. Так. І ще про кілька конфліктів коротенько людей і птахів. Велика війна китайців проти горобців. От їхній комуніст, імператор, як його там називають, придумав такий указ, що треба боротися з вредителями промисловості. І визнав мух, комарів, горобців і пацюків з власне цими ворогами. Полювати на активно винищувати горобців, пацюків не вдавалося, вони гарно тікали, вони були такими. Ну, ви знаєте, пацюки вони такі хитрі. А от мухи комарі їх попробують всіх винищити.
і найбільшою жертвою цього всього став горобець, тому що його найлегше знищити. Люди навіть від дітей до старих ганялися за горобцями, стукали в каструлі, щоб знести вити цього птаха. Птах не може літати вічно, йому треба перепочинок. І якщо такого не робити, не давати перепочивати, птахи просто падали на землю, знесили, їх там добивали. Вон їх навіть грузили в такі от, сказати, ватажівочки на людській тягі або на копиті і знищували. І так сталося, що коли вже їх стало дуже мало в Китаї, вже відзвітувалась партія, що більше нема горобців, класно, урожай був дуже великий. Всі такі тішились, мало, молодець, мало, наш герой. Але на наступний рік, через те, що не було горобців, збільшилась кількість комах. І почався величезний голод. Почався голод, почали люди гинути. І на наступний рік те саме. І потім китайці почали просити в Канаді і Совєтського Союзу горобців. Дайте нам горобців, бо ми їх вибили і ми від цього страждаємо. І горобців відправляли прям цілими шавирами потягу. Після того в Китаї горобців поважають і люблять. Так кажуть, начнеш цінить, коли втратиш. Так, інша війна – це Австралія, австралійці проти страусів Ему. Страус Ему схильні до міграції через весь континент, ну майже через весь континент. І зазвичай вони йдуть просто через таку пустелю наче. І ніде не зупиняються, просто з одного місця до другого. Але коли там з'явились люди, вони почали ці місця облаштовувати, зробили там водогін, поля зробили. І коли страуси мігрували, вони побачили це класний оазис серед пустелі і вирішили, навіщо нам ще йти там тисячі кілометрів, можна ж тут вишитися. І вони почали нищити людські поля. Люди пішли до армії, попросили, армія захистить нас від таких от страшних Ему. І ті, а що, давайте постріляємо, почали стріляти по них, убили дуже мало тих страусів, витратили набоїв дуже багато, бо страуси дуже хитрі, швидко тікають, і вони ще й дуже витривалі птахи. Навіть поранення, там кілька куль може в них попасти, але птах все рівно буде спокійно жити. Ну і потім вже почали будувати загорожі, про які ви, можливо, чули від собак Дінго, від цих самих страусів, і це хоч трішки допомогло. Ну, і від людини, як сказати, страусем від людини не так же сильно постраждав, бо він такий досить витривалий. Так, а тепер найприємніший сьогоднішній слайд – це ось какапо. Це ендемік Нової Зеландії. Станом на кінець 2023 року живих таких 259 особ. Ну, здається, мало, але все ж таки в людей великі успіхи по порятунку цього птаха. І через те, що це папуга, це досить інтелектуальний птах. І ті науковці, які досліджують, знають кожного по імену, кожне своє ім'я, і кожен свій темперамент і характер. Розповісти, згадаю. Ну, пам'ять назва «Словиний нелітаючий какапо», тому що він активний вночі і на очі сильно не можна покладатися, бо темно. Тому в них є такий лицевий диск, який нагадує сову. Ну і також про це є відео. Так, дякую за увагу. Ось QR-код. А також, можливо, у вас є якісь запитання.